Вітаю у прямому ефірі телеканалу ТВ. Програма сьогодні про головне. Я Сергій Руденко. Сьогодні 5 червня. І сьогодні ми говоримо про нову Київраду, а також про зміни до закону про боротьбу з тероризмом та про ситуацію, яка складається сьогодні на Сході. Утім, найперше я хотів би процитувати, зачитати заголовки найпопулярніших новин від нашого сайту, від сайту телеканалу ТВІ. Отже, «Газпром» запускає процес ліквідації компанії «Росукренерго». Олександр Турчинов доручив правоохоронцям перевірити діяльність Єфремова. Віталій Кличко склав присягу мера Києва. «Велика сімка» обіцяє Україні 18 мільярдів доларів фінансової підтримки. Суд у справі про розгін Євромайдану перенесли на 13 червня. Більше новин дивіться та читайте на нашому сайті, на сайті телеканалу ТВІ, tvi.ua. Отже, сьогодні ми запросили до нашої студії Тетяну Меліхову, депутата Київради фракції «Батьківщини», Володимира Яворівського, народного депутата фракції «Батьківщина», Юрія Гримчака, політика, народного депутата 6-го скликання, Ярослава Діденка, голову руху «Кияни разом» і кандидата в депутати Київради. Правильно статус вас? Ваш так зараз називається. Юрія Благодаря, народного депутата, група «Суверенна Європейська Україна», та Олега Осуховського, народного депутата, фракція «Свобода». Вітаю вас, панове, і пані та панове. Отже, сьогодні розпочала роботу нова Київрада. Сьогодні ж присягу склав Віталій Кличко. Як це відбувалося в залі, в сесійній залі Київради, прошу зараз подивитися на екрані. Я, Віталій Кличко, вступаючи на посаду Київського міського голови, присягаю, усвідомлюючи свою високу відповідальність, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприйняти втілення їх в життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посудові обов'язки, керувати в своїх діях інтересами киян, працювати задля розвитку столиці України, створювати умови для комфорту та безпеки мешканців Києва. Я робитиму все, щоб Київ став сучасною європейською столицею зі славною історією і великим майбутнім. Якщо я порушу цю присягу, я нестиму відповідальність перед Богом і мешканцями Києва, які висловили мені велику довіру і обрали на цю посаду. Нехай Бог береже, охороняє Київ та нашу державу. Слава Україні! Отже, це новий мер Києва Віталій Кличко. Окрім всього іншого, він сказав про те, що він з командою разом проведе аудит функцій міської влади і тих послуг, які вони надавали киянам, і запровадить нову модель надання цих послуг. Отже, говоримо про новий склад Київради. Запрошую до дискусії Тетяну Меліхову і Ярослава Діденка. Будь ласка. Дякую. Отже, у нас є нова Київрада, яка фактично не працювала з літа минулого року, або функції попередньої Київради, і повноваження закінчилися, якщо я не помиляюсь, 2 червня 2013 року, а потім були подовжені судом до 2015 року. Яку Київраду ми нині отримали і що від неї чекати? Будь ласка, пані Тетяна. На сьогоднішній день я хочу сказати, що Київрада суттєво оновлена. Хоча в складі Київради є з десяток з більшості Черновецького, Попова. Є і інші такі люди, які десь були задіяні чи в партії регіонів, чи це люди, які працювали в виборчих штабах народних депутатів від партії регіонів. Ну, як то кажуть, що є шанс виправдання часом треба зробити. Знаєте, ще от у присязі Віталія Володимировича ще така передвиборча риторика лунає. Зрозуміло, що неможливо
за хвилину вже переключитися. Але ж мені здається, що у Києва зараз є всі можливості, щоб дійсно вивести країну на європейський рівень і щоб життя киян дійсно відповідало європейським стандартам. Для цього треба багато працювати. У Київраді більшість за ударом. Чи вистачить удару можливостей, сил, кадрового потенціалу для того, аби керувати таким великим містом, як наша столиця? Я думаю, що не обов'язково це може бути тільки кадровий потенціал удара. Є фахівці, які працювали в виконавчому органі не тільки за часів Черновецького, їх треба теж використовувати. Це наші нормальні кияни. А також в Київраду прийшла ще оновлена група молоді. Треба вивчити, який в них досвід, які в них амбіції, і якомога більше залучити не тільки від власної політичної сили, а від інших політичних сил. Ну, от моє переконання, що секретар Київради має бути від іншої політичної сили. Тому що ми вже мали досвід Черновецького, говорили, що прийшов банкір, він, якщо побудував власний бізнес, то він зробить і Київ квітучим, а ми отримали зовсім інше. Тому для того, щоб унеможливити, як то кажуть, такі кроки, що тільки влада належить чи однієї сім'ї в державі, чи одної політичної сили, то я думаю, що треба Віталію Володимировичу максимально задіяти всі політичні сили, всіх депутатів і стримуючи відноситись до бажань у власної політичної сили. Дякую, пані Тетяно. Пане Ярославе, я знаю, що ви перебуваєте ще в статусі кандидата в депутати Київради. Розкажіть, що сталося і чому, власне, сьогодні ви не отримали так само депутатський мандат, як і інші депутати Київради? Да, дякую. Ну, я повністю погоджуюся з тими тезами, що сказала пані Тетяна. Ви знаєте, які складні були вибори, як вони були погані на забезпеченні з технічної точки зору. Я балотувався по Печерському району, це наш, мабуть, центральний, 37-й округ, це частина Майдану до Арсенальної станції метро Печерської. Що відбулося? Я набрав більшість голосів. На одній з дільниць відбулося при підготовці районною комісією вже у загального протоколу. В цій таблиці просто були замінені показники між двома кандидатами. В ручному режимі просто переставили ми 466 голосів іншому кандидату, який займав друге місце. І ця заміна суттєво змінила кінцевий результат волевиявлення громади. Зараз відбуваються суди. Вже відбувся адміністративний суд, який визнав дії комісії районної та міської протиправними. І була вже апеляція, і апеляційний адміністративний суд також визнав дії цих комісій протиправними. Що відбувалось? Ви знаєте, Печерський район, фактично, він окупований командою Черновецького. Так відбувалось багато років. Там є і заступниця молодої команди голови міської ради, там є її помічники, керівники її штабу, секретаріату. Тобто ці три печерських округи, вони просто були поділені. І я йшов як безпартійний, самовисування, як громадський діяч. І по факту я не користувався підтримкою тих членів комісії районної та міської, які працюють багато років. Пам'ятаєте, коли починався Майдан? У нас були дуже різні вимоги, але однією з вимог було змінити суть нашого суспільства. І коли я прийшов на засідання перше цих районних і міської комісії, я просто побачив представників партії регіонів, які працюють там вже багато виборів підряд. І я зрозумів, що суть ми не змінили. Я дивлюсь на районні наші адміністрації, залишили спрацювати, може, у статусі ВО, ті ж заступники і голови районо, які виганяли наших вчителів-бюджетників на антимайдан Маріїнський парк по наказу. Ви правильно дуже сказали, що дійсно громадські активісти разом із представниками партій дійсно боролися проти злочинної Київради минулого скликання. Вона дійсно закінчила свої повноваження 2 червня. Я погоджуюсь з пані Тетяною про те, що дійсно є 20 людей, які фактично займалися у минулій раді мародерством. І зараз вони під підкриттям інших політичних прапорів. Я не знаю, яким шляхом вони там з'явилися, але ці люди є зараз, ці люди представляють бізнес, і я думаю, дуже треба уважно чекати нашому меру,
того моменту, коли бізнес-інтереси лягуть йому на стіл, і вже від його особистої принциповості залежатиме, чи ставить підпис під цим рішенням Київради, чи не ставити. Я сподіваюся, цього не буде. Пам'ятаєте, наша вимога є. Це мораторій на забудову центральної частини нашого міста, бо Печерськ плаче, Шевченківський район і Поділ плачуть від забудов. Друге, це повернення районних рад. Ви пам'ятаєте, незаконним способом вони були ліквідовані. Районні лади – це є одна із головних первинних ланок самоврядування. В Києві сьогодні свято. Дійсно, ми отримали мера, ми отримали новий склад Київради. Якою б вона не була, дуже високий рівень очікувань від цієї Київради. І я сподіваюся, що ці очікування виправдаються, бо кияни страждали дуже довго. І ви пам'ятаєте, 21 листопада, коли починався Майдан, першими, хто там були під стелею, це були наші громадські активісти і наші депутати київські, які прийшли підтримувати. Дякую. У мене запитання до вас є, якщо дозволите мені. Ну, я вірю, що ви пройдете до справедливість переможе і ви будете депутатом. Скажіть, будь ласка, мені, як ви ставитеся до того, що, щоб об'єднати дві посади і голову міста обраного, і голову міської адміністрації? Це перше. І як ви оцінюєте, знаючи місто, як ви оцінюєте те, що сьогодні дуже багато людей, які, скажімо, і під час Євромайдану, ну, поводилися, скажімо, в нас, от пані Тетяна знає, Заврайоно, яка знімала портрети Шевченка і вішала портрети Януковича і таке інше, які зараз чіпляються всіма нігтями, пальцями, пазурями, чим хочете, чіпляються для того, щоб залишитися на цих місцях. Вистачить, скажімо, у вас, я персонально вас питаю, сили волі підтримати, скажімо, нас із Тетяною для того, щоб все-таки оновити цю команду? Бо інакше ми знову повернемося у той стан, в якому ми вже перебували. Все добре, хай побудуть, поки що і таке інше. А потім ми не отямимось, коли ми побачимо, що ми вже знову ніхто, а вони правлять містом там і так далі. Пам'ятаєте, коли... Дякую за запитання. Пам'ятаєте, коли об'єднувались Майдани, я пам'ятаю, розговор був із керівниками політичних партій, політичних сил. Була домовлення, що партійні лави, списки будуть відкриті для представників громадських активістів. І я дуже пишаюсь тим, що, наприклад, Ігор Луценко, мій друг, він зараз займає поважне місце серед вашої партії. Так. Я знаю багато дуже київських активістів, які залишились, вони зайняли другі, треті, четверті місця. Вони дуже багато зробили для своїх районів. Вони дійсно патріоти міста Києва. І згадайте пейзажну алею, Гостинний двір, Андріївський узвіз, Печерську площу. Все це пройшло, і перемога була завдяки їх силі волі, їхньої принциповості. Тому я думаю, що відповідь на перше запитання, я все ж таки таких демократичних поглядів. Об'єднання цих посад, я думаю, що все ж таки, у нас має бути такі різні полюси, які б впливали би. І все ж таки мер має знати, що в нього є і має бути створена громадська опозиція. Тобто люди, які контролюватимуть діяльність. Згадайте цю проблему з цією громадською радою. Як нас там били, як ви гнали цих представників від громади. Бо це був карманний засіб для підтримки рішень злочинної Київради. Тому я думаю, чим більше буде ось таких органів, які контролюватимуть діяльність і виконавчої влади, і нашого мера, і Київради. І все ж таки я вважаю, що оці ради і виконавчі комітети, пам'ятаєте, ми постійно вимагали, щоб були створені виконавчі комітети, щоб при районних адміністраціях були виконавчі комітети. І кияни мріють. Ми мріємо про те, що ми колись обиратимемо голів районів, що ми обиратимемо прокурора району, голову міліції, наприклад, американських шерифів, суддів, щоб ми знали цих людей, щоб вони жили з нами, щоб вони знали стиль і уклад нашого життя. Бо ну я народився в цьому місті, батьки, діди, і багато таких людей, особливо в центрі міста, розумієте, це така атмосфера, яка вже роками складена. І коли приходить людина, просто вона купила місце в партії, вона повісила за 3 тижні до виборів борди і каже, ну ось я такий популярний, ну так подивіться на рейтинг цієї партії, це 40-50%, а кандидат там на рівні 10%. Дякую, пане Ярославе, да. Пане Олеже, а потім пане Юрію. А я би, власне, хотів привернути увагу щодо фальсифікації виборів, що після Революції Гідності далі коїться це неподобство і йде фальсифікація виборів. У вас, по суті, така сама ситуація, як Гурвіца в Одесі. Коли поміняли результати, той кандидат, який програв, взяв більше відсоток, а вам дали менше. Я хочу, щоб ви дали мені всі матеріали. Я звернуся до генерального прокурора. Якщо ми
почнемо садити тих фальсифікаторів, повірте мені, фальсифікації в Україні припиняться. І я чекаю від вас, власне, дякую. Звернення. Дякую, пане Олеже. Я звернуся до генерального прокурора. Пане Юрію, будь ласка. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що ця Київська міська рада і мер міста обрані на 1.5 роки. По-друге, як на мій погляд, розділення посад Київського міського мера і голови КМДА відбулося трохи шахрайський спосіб з часів Януковича. І тому сьогодні я вважаю, що це було б справедливо їх знову об'єднати. Це друге. Третє. Якщо вже казати за великим рахунком, то за ці 1.5 роки буде час показати себе і новому меру, і новій Київраді, але, і це вже завдання більше до, я думаю, все ж таки, до майбутньої Верховної Ради, розробити те, що сьогодні вимагається в багатьох, і не тільки в Києві, це передача повноважень на рівень місцевого самоврядування, а ну, якщо чесно, то на рівень громади. Міст, селищ. І законком. Міст і селищ мається на увазі. Київ – це окрема адміністративна одиниця, яка має з одного боку повноваження обласної адміністрації, ну, області, да? А з іншого боку – це місто, яке має самоврядування. Я би хотів сказати, що, якщо чесно, то декілька є варіантів розвитку міста в подальшому. Один з них такий, як в Парижі, коли комуни або по-нашому там вже районі, да, і там обираються мери комун, і це нормально. Але для цього треба ще навчитися обирати, як на мій погляд, в тому числі. І сьогодні я би хотів, щоб оці 1.5 роки стали часом збереження Києва, знаєте, і підготовки до тих реформ, які потрібно буде зробити. В тому числі, не тільки, щоб цим займалася Верховна Рада, а щоб цим досить активно займалися депутати Київської міської ради. Бо все ж таки, попри всі там високі, да, посади народних депутатів, все ж таки люди, які кожного дня стикаються з мешканцями міста, вони все ж таки більш повинні знати і розуміти. Дякую. Дякую, пане Юрію. Я дуже так, коротко, дуже... з вашого дозволу. На мою думку, Київ отримав такий безпрецедентний шанс стати європейською сучасною столицею. Принаймні, почати започаткувати цей шлях і рухатися в цьому напрямку. В той же час для політичної сили удар і для мера величезний тест. Я згідний з паном Юрієм. Через 1.5 року дуже складно буде сказати, що щось заважало. Тому що мер, 80-120 депутатський корпус в міській раді, є впевнений голова адміністрації, тобто всі карти в руки. Ну, фінансові ресурси, вже інша площина, але я не дуже відчую сам посил. Те, що ви говорили, сам напрямок, самі реформи. Безперечно, ідеально, якщо ця команда запропонує ще реформу і запропонує європейську модель організації управління містом. Тому кияни дуже швидко будуть робити нову оцінку. Дякую. І в тому є і шанс, і ризик. Дякую, пане Юрію. Пане Тетяно, скажіть, будь ласка, от в нашій дискусії пролунало кілька пропозицій. Ця пропозиція вже давно обговорюється про поновлення районних рад в місті Києві. З язика, як то кажуть, зняли. Наскільки це реально і наскільки, я так розумію, для того, аби поновити районні ради, не потрібне рішення Верховної Ради, це може Київрада сама ухвалити таке рішення. Правильно? Ви знаєте, мною особисто підготовлений не один проєкт рішення сесії Київради про поновлення районних рад в місті Києві. Тобто зараз про утворення, тому що вони були ліквідовані. Є одна проблема, тому що фракція Віталія Кличка, вони в повному складі голосували за скасування районних рад в місті Києві. Ну, тепер я чую риторику таку, що то були інші обставини, інші, там не було повноважень у районних рад, що треба тепер переглядати. Я думаю, що ми з паном Діденко, який теж буде депутатом, я більш не впевнена, то ми будемо боротися саме за те, щоб це рішення пройшло. І те рішення, яке є, знову буду подавати. Кияни вже зневірилися. Тому що, знаєте, засоряють мозги. Кажуть, що витрати якісь потрібні. Це тільки народні депутати, державні службовці і отримуються за державний кошт. А депутати місцевих рад, вони працюють безкоштовно. І
той апарат невеличкий, він не впливає на бюджет міста Києва чи районів зовсім. Але ж це дає можливість. Ми пройшли виборчу кампанію. Що це? 90 будинків і один депутат. А так буде можливість на 3 будинку мати депутата. І цей депутат, перш за все, прийде і зробить щось в окрузі. От які питання задають мешканці? Політика – це другорядна. От на Троєщині зробіть метро і все. І саме золотий вічно за вас будуть голосувати. А далі, що в будинку, що не відремонтовано, що тече, яка прибудинкова територія, дайте майданчик, зробіть перехід. Все. Чому тому гарячу воду вимикають щоліта на 2 тижні в усіх районах? Якщо люди... У надрах того ж таки удару бродить думка про те, щоб не відновлювати районні ради, щоб все самим тут міська рада тримала. Якщо люди будуть долучені до управління містом, то і будуть якісь зрушення. І ще я хочу сказати, що треба, дійсно, я підтримую думку колег, що переглянути всіх, кого призначав Янукович. Вони так досі працюють, на жаль. З жалом треба це вирвати. В районних держадміністраціях чи де? В держадміністраціях, в міської, в районах, в управліннях. Треба, знаєте, напрацювати якусь ідеологію, запросити, може, на сесію, хай позвітують, депутати висловлять думку, і хай сам йде. Ну, морально повинна бути ще ознака. Не чіплятися за букву закону. І останнє. Добре сказав пан Діденко. Громадські ради. Чому створила влада громадські ради? Вони розказували, що районні ради не потрібні. От давайте громадські ради. Вони намагалися компенсувати місцевим самоврядуванням. Треба обов'язково переглянути всі ці кишенькові громадські організації при райдержадміністраціях і дійсно при міської державної адміністрації. Ми тільки разом можемо побудувати гарну, красиву, заможню столицю. Дякую. І я киян до цього запрошую. Дякую. Дуже коротко. Так, я повністю погоджуюсь, і я сподіваюся, що все ж таки, я впевнений, що владою в Києві є громада, є кияни. І це місто, воно належало нашим дідам, прадідам, і воно належатиме нам. Ми нікому його не віддамо, і ми будемо завжди боротися. І всі ці люди, як кажуть на російській мові, проходимці, які з'являються і керують цим містом на своє благо, а не на благо киян, вони підуть у вічність, і ми будемо згадувати лише про ці погані часи. І я думаю, що все ж таки справедливість переможе. Я хочу подякувати всім фракціям «Свободі», «Батьківщині» за ці дзвінки і підтримку. Тим, хто приїжджав в суд підтримувати, проти, виступав проти фальсифікації. За тимчасову комісію Андрія Ільєнка. Всім Єгору Соболєву, всім нашим громадським активістам, Лесі Оробець, які приїхали, які підтримують правду. Бо правд, як ви знаєте, може бути дуже багато, а істина завжди лише одна. І Київ у нас єдиний. Дякую, пане Ярославе, дякую, пані Тетяно. Будь ласка, займайте свої місця, можна пізніше долучитися до нашої дискусії. Сьогодні ж Верховна Рада ухвалила зміни до закону про боротьбу з тероризмом, який розширює повноваження учасників АТО та посилює їх координацію. Прошу зараз подивитися синхрон автора законопроекту Андрія Сенченка. Там чітко определяється перечень тих структур, які являються учасниками АТО. Оказалось, що, допустим, Государственна служба спеціальної зв'язки, вона не являється учасником АТО, а без неї невозможно работать и взаимодействовать с структурам. Управление Государственной службы охраны не является участником АТО, ну, по крайней мере, до принятия этого закона. Это осложняло их деятельность. Мы их включили в состав, определили, что президент имеет право в координационный орган, который создается, включать на свое усмотрение и других лиц. А до этого закона у президента не было такого права, там был четко ограниченный круг. Дальше уточнены функции каждого из участников, будь то армия, структуры МВД, СБУ, пограничники, та же спецсвязь, УДО и так далее. Уточнены правовые основы деятельности в рамках АТО. Для того, чтобы и руководители могли четко ставить задачу, и командиры могли ставить подчиненным задачи, и при этом они должны понимать, что они опираются не просто на чей-то устный приказ, а на норму закона. Це був Андрій Сенченко, народний депутат України, автор законопроекту про внесення змін до закону про боротьбу з тероризмом. Я запрошую до дискусії Володимира Яворівського і Юрія Благодаря. Будь ласка, панове. Отже, Верховна Рада
розширила повноваження АТО і учасників АТО, і кількості учасників АТО, які можуть залучатися до проведення антитерористичної операції. Чому Верховна Рада так довго зволікала з ухваленням цього закону? І чи ухвалення цього закону якось кардинально вплине на розвиток подій на Сході, зокрема на успішність проведення антитерористичної операції? Пане Володимире, будь ласка. Ну, бачите, сама реальність, тобто те, що Україна перебуває в стані війни, війни жорстокої, війни несподіваної, я її називаю дифузійна війна, через те, що ми не маємо лінії фронту, ми не знаємо, що там вороги, а по той бік їхні, а по цей бік наші. Ви самі бачите, як таке взаємопроникання цих бандитів у цивільне наше населення. Фактично, ми маємо, на війні ми звикли, є дві сили. Вороги, і ті, хто захищають батьківщину, і ті, хто на неї нападають. Тут ми маємо взагалі такий мікс, я би сказав. Подивіться, ми маємо російських найманців з одного боку. З іншого боку, ми маємо навіть наших місцевих, частина людей, які піддалися на цю, так би мовити, квазі-пропаганду, яку вели. З іншого боку, ми маємо наших силовиків. Там і таке інше. Бачите, три різних сили. Розібратися в них неймовірно важко і складно. Через те, саме життя сьогодні вчить нас. Ну, ми чесно, давайте скажемо, ми не були готові до цієї війни. Хто міг ще 5-6 місяців тому сказати, що на нас нападе Росія? Та це б з нього б сміялися там і тому подібне. Це сталося. Це є. Ми маємо цього божевільного Путіна, від якого можна чекати будь-чого. Зараз ніби трішки він так притихає вже під натиском і нашим, до речі. Через те ми на ходу вчимося. І те, що Андрій Сенченко, людина прагматична, людина, яка перебуває сьогодні на високій посаді і в темі, так би мовити, і він бачить і розуміє, де слабкі місця ведення наших бойових дій. Через те я переконаний, що саме життя змусило його внести цей законопроект. Ми голосували за нього. Ми його, до речі, дуже довго не включали навіть у порядок денний. Ви знаєте, десь за 3-4 рази, поки він був включений. Це взагалі дико. Коли парламент український заради того, щоб буквально дбати про кожне життя людське, про тих хлопців, які їдуть туди і можуть назад, можуть вести вже його цинкову домовину. І парламент сьогодні огинається, там ходить Єфремов, Шуфрич, шепочеться там і таке інше. Ми ледве набрали голосів для того, щоб включити цей законопроект в порядок денний і для того, щоб за нього проголосувати. Він дуже потрібний. Я не кажу, що він вирішує всі проблеми, які є сьогодні перед Україною. Вони дуже важкі, вони криваві, ці проблеми, але те, що вони будуть трішки полегшені, що сьогодні, скажімо, от хто з нас міг подумати, ми ж звикли до мобільних телефонів, ми говоримо по мобільних телефонах. Сьогодні виявляється, що наші військовики там, значить, на цій передовій, якщо її можна назвати передовою, там по телефону передають один одному команди, виявляється, це все елементарно перехоплюється. А ми після цього дивуємося, чому наші потрапляють у засідки, чому хлопці наші, які там лягли на цей привал, може там не зовсім, так би мовити, тюхтіювато лягли на привал, і їх половину там майже вибили. От ви знаєте, через те ці речі потрібно сьогодні унормувати. І тут точно було сказано про те, що якщо раніше це міг бути або розумний командир, або трішки, даруйте мені на слові, менше розумний командир, то сьогодні у нього є закон. Є закон, якому він повинен підкорятися. Дякую, пане Володимире. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, в парламенті обговорюється зараз можливість запровадження воєнного стану або надзвичайного стану в східних областях, Луганській та Донецькій областях. Це, можливо, вже буде ухвалити це рішення після інаугурації п'ятого президента України, тому що Петро Порошенко заявив про те, що для того, аби провести успішно антитерористичну операцію, не потрібно кілька місяців, а для цього потрібно кілька годин. Ну, можливо, він дещо так перебільшив, але принаймні кілька днів або хоча б місяць, так? Дякую. Дякую. Я впевнений, що таке рішення має підписувати легітимний президент, або, вірніше, легітимний, а президент після інаугурації. Вносити до Верховної Ради, він підписує указ, потім легітимізує це рішення через голосування в Верховній Раді. Але це самий крайній крок. Я вважаю, що сьогоднішнє рішення про зміни до закону, до речі, наша фракція, група голосувала однозначно за включення, за основу і в цілому. Я впевнений, що ці шероховатості, вони були з технічних причин, тому що була вимога, щоб було в комплекті з комісією по перевірці ефективності використання коштів, які були закумульовані громадянами і всім суспільством на потреби армії. Я би оцінив це рішення про внесення змін як останній крок перед введенням воєнного стану. Чому? Тому що фактично по суті закону ми розширили коло суб'єктів антитерористичної операції або боротьби з тероризмом, довключили туди і збільшили повноваження
Управління державної охорони, Служби спеціального зв'язку, Комісії при Службі безпеки України розширили можливість застосування підрозділів Збройних сил України, які фактично можуть безпосередньо задіюватися в повній мірі тільки в умовах воєнного стану. Крім того, ще дуже важливих два нюанси, на які я хотів би наголосити. Це ми допустили можливість обмеження прав і свобод громадян на території, де здійснюється антитерористична операція. Крім того, ми дозволили цим рішенням в законі керівництву АТО обмежувати режим роботи аж до певної зупинки суб'єктів господарювання установ організації на території проведення антитерористичної операції. Тобто, фактично, на сьогоднішній день цим рішенням ми сказали, що все, що можна задіяти, ми задіємо. Якщо цього недостатньо, ну, очевидно, напевно, військовий стан – це вже саме останнє, це повномасштабна війна зі всіма наслідками для тієї території, для життєдіяльності громадян. Я би сказав, що на сьогоднішній день безперечно, що нам треба знайти шляхи для боротьби з російськими терористами і не менш важливо побороти українських сепаратистів. І тут важливо, добре було б почати і правильно почати цю дорогу з українського парламенту. На сьогоднішній день багато хто не піднімає, я би підняв би перше питання, чи є в нас можливість забрати депутатську недоторканність. І тут є дискусії, конституційна норма, наскільки це можливо, хоча можна говорити про те, що таке депутатська недоторканність, європейська модель – це неможливість арешту, наша – це взагалі не можна чіпати народного депутата. Тому спосіб очищення або перший крок до очищення, перший тест Верховної Ради, Генеральна прокуратура вносить подання, всі депутати Верховної Ради, по яких є звинувачення в сприянні сепаратизму, фінансуванні сепаратизму, в здійсненні антиконституційних дій кроків на територію України мають бути позбавлені недоторканності. Всі злодії, по яких є докази, вони теж мають бути позбавлені недоторканності, якщо є підозра. І після рішення суду або він іде в тюрму, або він виправдовується. Як після цього кроку, я впевнений, що у нас би не було те, що казав пан Володимир, за таке рішення 239 голосів «за». 450 у нас сьогодні за рішення, яке фактично спасає долі, да, яке є, можливо, якимсь там моментом, можливістю боронення України, у нас 239 з 450 депутатів. Наступне, що б я хотів би в межах короткого часу сказати, наступний тест. У вас є півхвилини. Добре, тоді я все пропущу, скажу тільки, що б ми мали мати на виході. На виході ми мали б мати після цих всіх дій зупинену війну, відновлену владу на українських територіях, підписану зону вільної торгівлі і економічну інтеграцію з Європейським Союзом, велику запроваджену реформу децентралізації. І в тій реформі децентралізації має бути, зокрема, і Київ, те, що ми говорили з організацією влади в Києві. Підписання плану, запуск реформ і початок реформ, спрямованих на європейську інтеграцію. Якщо в нас з'явиться можливість підписати план дій по членству, це було б ідеально. І останнє, на чому я хочу наголосити, у нас дві дороги. Або двосторонні угоди, перегляд будапештських домовленостей, де будуть прямі гарантії безпеки з боку Європи і світу, або конкретне рішення про внесення змін до основ зовнішньої і внутрішньої зовнішньої політики нашої держави на рівні закону і підтвердження курсу на євроатлантичну безпекову інтеграцію. Це, знову ж таки, має бути тест для нашого парламенту. Дякую. Я не можу утриматися від однієї репліки, я мушу її сказати. Може, ви цього і не помітили, але ви сказали так, що от ми спершу, мовляв, там не проголосували за включення саме цього законопроекту, бо ми хотіли, щоб ви включили щось інше. Ну, люди добрі, війна сьогодні на цьому надворі, люди гинуть. Ну, вибачайте мені, я вам не докоряю, але вашій фракції. Ну, хіба можна тори починати на цьому? Володимир. От ви включіть те, тоді ми вам за це проголосуємо. Пане Володимире, я дякую, я перепрошую, можливо, мене неправильно зрозуміли. Я голосував, і наша фракція голосувала всі рішення за. Фракція «Удар».
голосувала не через те, я вже не від імені фракції, але як мені здається, і як я бачив зсередини, вони не торгувалися цим. Вони просто вимагали в комплекті поставити не менш важливе рішення, як ефективно використовуються зібрані кошти на потреби. Ми не будемо говорити, удар сьогодні стільки втратив, по-моєму, цим своїм неголосуванням. Така гра якась була. Я правду кажу, я тут не лукавлю абсолютно. І останнє кажу, сьогодні я змушений був просто. Сьогодні в парламенті, ви розумієте, ми говоримо про те, що відбувається на сході. Ось Юрко щойно повернувся, Віти очолював штаб виборчий у Донбасі. Ми знаємо, що відбувається. Сьогодні в парламенті сидить Єфремов, який інтернет переповнений тим, що мав сісти наш літак із нашими вояками в Луганську, для того, щоб допомогти спротиву, руху опору в Луганську. І раптом почали вимикати рубильники, щоб не було світла, щоб літак не сів. І наші військовики приступили до начальника цього аеропорту. Чому? Що ви робите? А він каже, я нічого не можу зробити, то Єфремов мені дав указання. Ну ви можете уявити, і ця людина сидить сьогодні в українському парламенті? По всіх без виключення, по яких є підозри, ми маємо зняти депутатську недоторканність і дати можливість довести повноцінне розслідування таких фактів. Ну, наскільки Богу, мені відомо, Генеральна прокуратура України... А вже в кінці дня з'явилася інформація, що Єфремов виводить свої активи в Росію за кордон. Генеральна прокуратура України заявила про те, що у неї є питання до Єфремова щодо сепаратизму. Вивчається, пане Олеже. Ну, я би хотів сказати, от пан Юрій правильно сказав, що ми повинні йти в Європу. І минулого тижня я повернувся з парламентської асамблеї НАТО, яка відбулася в Вільнюсі, де практично всі депутати, а було близько 400 депутатів зі всього світу, підтримали Україну і засудили агресію Росії. І, власне, ми зараз повинні прийняти закон, зняти позаблоковість і в майбутньому великими кроками, швидкими кроками йти в НАТО, щоб в нас була колективна безпека. Тому що ми би зараз не боролися з тими терористами і сепаратистами, і з Путіним, і з Росією самостійно, як ми зараз боремося. А, власне, ми би боролися колективно. Була би колективна безпека і була би допомога від НАТО і від інших європейських країн. Дякую. Зараз ми продовжимо дискусію вже біля мікрофонів. Пане Ярослав, будь ласка. Да, я хотів таку тезу сказати. У нас українська армія, вона постійно реформується. Я вже скільки 15 років, кожного року якісь новини про реформування. Мені здається, що у нас вже стільки генералів, що у нас рядових не вистачає. Розумієте, кожен цей генерал, я просто згадую ці факти зради, да, командирів, які, додаючи, які дали присягу Україні на вірність, і вже вони поміняли свою думку. Я вважаю, що ці люди, вони... всі опріч Кульчицького, царство йому небесне. Да. Ви розумієте, в тому справа, що у нас кожен генерал чи командир цієї частини, він якби відчувається маленьким царьком таким, розумієте, що він може обговорювати накази керівництва. Згадайте, іде і міністр оборони відставку, відразу кримінальна справа. Скільки у нас було земель під військовими частинами, яка була під них інфраструктура, з артезіанською водою, все продано. В якому стані? Ми збирали гроші на бронежилети, згадуєте, на два бронетранспортера ще вистачило. От в такому стані наша армія. Дякую, пане Ярославе. Пане Ярославе, пане Сергій, буквально півхвилини. Півхвилини. Дуже важливо нам, шановні колеги, ні в якому разі на цьому етапі не критикувати наших військових, які не на передовій. Потім, після того, дай Бог, закінчиться війна, потрібно буде розкласти, хто себе вів. А поки вони зараз там, от дискусії, які вони в нас, ну, скажімо так, не готові, тому що більшість з них може сприйняти, або багато хто може сприйняти як образу. А більшість з них віддають там життя за Україну. Не дивлячись на те, що в хлам розвалена армія. Вони це теж визнають. Але вони роблять все, що можуть. Дякую, пане Юрію. Я хочу вам сказати, пане Володимире, будь ласка, займіться. Сьогодні телефонували друзі з Москви. Ми відпочивали разом. Пане Олеже, в Біргавому, пане Юрію. Возле Феодосії, в минулому році. І вони кажуть, Ярослав із Москви. Вся Москва говорить о тому, що як би не закінчилася ця війна, но ми знаємо, що ви нам ніколи цього не простите. Ну, це правда, так. Перш ніж розпочати нашу, продовжити, вірніше, нашу дискусію, я пропоную подивитися звернення одного з терористів, Ігора Безліра, або Беса так званого, який перед камерою розстрілює, ну, наскільки це правда чи неправда, достовірно ніхто не може сказати, двох українських офіцерів, і висуває ультиматум українському керівництву. Будь ласка. Три дні украинская хунта отказывается менять офицеров на того человека, которого захватили. У меня в плену находятся три полковника, один из них полковник СБУ, три подполковника.
На данный момент договоренности украинской стороны все нарушены. Я ждал 3 суток, но теперь ждать у меня времени больше нет. Поэтому сейчас будут расстреляны господин Будик и господин Васющенко. Для господина Турчинова Порубья и иже с ними. Если через час мой человек не будет освобожден, через час будет расстреляна 2-я двойка. Еще через 1,5 часа 3-я двойка. И так, пока не будут расстреляны 8 офицеров. Если украинской армии и государству эти офицеры не нужны, то они мне не нужны подавно. Заряжай. Целься. Огонь! Ми спеціально прокрутили дуже повільно цю стрічку. Там слідів крові немає, тобто чи це правда, чи це інсинування, незрозуміло, але видно, що людина ставить ультиматум Турчинову, це людина, яка розстрілювала наших альфівців під Слов'янськом. Пане Юрію, будь ласка. Ви знаєте, я би ще сказав, що він підозрюється в тому, що вбив депутата Горлівської міської ради, пана Рибака, якщо знаєте, це коли там викрали депутата, катували, так. І страшну смерть прийняв Царство йому Небесне. Але оцих такими діями, ці хлопці, вони для всього світу показують, що вони терористи. Не сепаратисти, не якісь там ще там, як там, ображені громадяни, да? Мирні жителі, як там у нас любить Міністерство закордонних справ Російської Федерації розповідати. От лице цих людей. І я скажу, що це лице, яке сьогодні бачить схід України, це Донецька область, Луганська область. Бо, по-моєму, по вчорашньому дню повідомлення по Донецьку, 6 людей вбито. Пограбування, банки, люди, експропріації, тобто коштовності, гроші. Ну, тобто, фактично, не те, що відсутність влади, а фактично мародерство почалося вже в таких великих, це дуже велике місто, Донець, там біля мільйона, більше мільйона населення. І сьогодні такі випадки не поодинокі. Тобто на сьогоднішній день всі розмови про те, що треба там розмовляти, домовлятися, з ким домовлятися. З оцим подонком, який стріляє в людей, навіть якщо це інсценіровка. Ну, я не думаю, що хто-небудь сумнівається, що він це може зробити і без інсценіровки. В очах видно. Справді. Так що на сьогоднішній день я вважаю, що єдине, що нам треба, це закінчувати антитерористичну операцію, звільняти наші міста від таких недостойних людей, але повертаючись до того закону, який прийнятий, і до всіх розмов, я би хотів сказати, можливо, найголовніше, як на мій погляд. У нас є армія, яка, от ви знаєте, самоорганізацію людей сталося так, що армія більш-менш там якимось чином отримала бронежилети, тепловізори і ще багато чого, і зупинила розрушення того, що відбувалося, ну, терористів по території країни. Да? Люди записалися в територіальні батальйони і зупинили там, в Дніпропетровську, Запорізьку область, Харківську область, зупинили розповзання цієї зарази. Але те, чого ми не зробили за останні місяці, і це, можливо, найбільший недолік, ми не закрили кордони. Майже ніяк. У нас, між іншим, от пишуть наші телеглядачі, вибачте, я вас переб'ю, смски нам надсилають. У нас є прикордонна служба чи ні? Нехай дадуть відповідь, шановні, в студії. Почему, когда сейчас колонна КАМАЗов с бойовиками нарушила границу, не было уничтожено с вертолетов или другим оружием? Можливо, час уже ставити питання про кадрові зміни на кордоні? Знаєте, можливо, я вам скажу так, там ще 10 років тому у нас вже в прикордонній службі не було срочних, ну, солдатів призивалися. Там всі контрактники. І ми повинні розуміти, за великим рахунком, от, що таке контрактник, який служить там десь в Амросівці, да, наприклад. Він там живе, його сусід займається контрабандою. І вони, в принципі, досить непогано співіснували всі ці роки. Той возив, цей дозволяв. І, в принципі, вони, той будував
поверховий особняк, цей трьохповерховий, і всі були щасливі. Вони не були заточені на захист. В принципі, так само, як і армія, міліція, СБУ і все інше. Але якщо армія змінюється, яким чином змінюється міліція, ну, більш-менш, да? Щось відбувається в СБУ. Прикордонна служба, таке враження, що вони як от існували, так і існують досі. Ну, вибачте, тільки повідомлення прес-релізів, що билися до останнього патрону, але поранених з нашого і з того боку немає, ми розійшлися мирно і виїхали укріплювати кордон десь в іншому місті. І як один тут блогер написав, каже, хлопці, а ви не боїтеся, що через який час десь в Карпатах доведеться кордони укріплювати? Тому на сьогоднішній день, і я вважаю, що це найближче, найтерміновіше завдання – це закриття кордонів армійськими підрозділами, змінення прикордонників. Бо, ви знаєте, ну, сьогодні що ми маємо? Маємо співробітників міліції в Донецькій області, які прямо співпрацюють, вибачте мене, з цими терористами. Да? І от під час навіть виборів, ну, це було просто... Ну, не передаваємо, бо не можна весь час бути спокійним. Чому? Тому що з одного боку терористи, а з боку міліція, там СБУ, які працюють на них. І, в принципі, таке враження, що ти на окупованій території працюєш. Це ж не можна. Дякую, пане Юрію, пане Олеже, будь ласка. Власне, я хотів сказати, що таких негідників треба було з самого початку ліквідовувати. Коли, наприклад, в Луганську їх було 20-30 чоловік, диверсантів, які були закинуті в Луганськ, щоб з грошима, щоб мобілізувати тих терористів, які зараз є. І однозначно я погоджуюся з паном Юрієм, що потрібно робити люстрацію в правоохоронних органах. Зокрема, я вже неодноразово, як народний депутат, звертався в Генеральну прокуратуру щодо дій представників міліції в Луганській, Донецькій області, які працюють на руку не України, а на руку сепаратистів, терористів, які сьогодні вбивають наших солдат на східних теренах України. Однозначно, що сьогодні ми прийняли дуже-дуже важливий закон. Це закон боротьби, власне, з терористами, які зараз діють на сході України. Цей закон зараз розв'язує руки також і президенту України, тому що президент України в АТО може дати групу спеціалістів, які будуть набагато професійніше проводити операції в Донецькій і Луганській областях. Зокрема, що стосується прикордонників. Прикордонники раніше могли тільки стріляти зі своїх постів, а зараз вони будуть мати можливість діяти по всій території України, і, зокрема, по тому кордону немаленькому, тому що там 1400 кілометрів, це немалий кордон, там можна пройти. В суті, кордону немає. Який там кордон? Там треба війська вводити і блокувати, власне, ті переходи, де переходять терористи. Також зв'язок. Тобто, ви знаєте, що в свій час деякими депутатами народними України була притягнута російська компанія, щоб... Тобто робити зв'язок військовий. Ясно, що він весь прослуховується, цей зв'язок. Однозначно, що розвідка має працювати, як і внутрішня військова, і зовнішня. Тому що терористи виїжджають на машинах, так? Вже показують по всіх каналах. Тобто їдуть там з одного пункту до іншого 2-3 години. І, звичайно, їх ніхто не ліквідовує. Вони приїжджають і починають вбивати наших солдат, стріляти по блокпостах і потім, знаєте, от до нас на Рівненщину прийшов груз 200 на полігоні, ми прощалися з хлопцем. Ну, це просто дивитися на матерів, які втратили цвіт української нації, своїх синів, це просто жахливо. І ми маємо робити все для того, щоб закінчити з тими терористами, знищити їх на східних теренах України. Я думаю, що так і буде в найближчий час. Дякую, пане Олеже. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, з чого, власне, вірніше, чим потрібно продовжувати нині на сході України? Тому що зрозуміло, що ситуація вже зайшла в якийсь глухий кут, і вирішення має бути блискавичним і зрозумілим для всіх громадян. Це, як на мій погляд, це повинен бути комплекс. Бо одним якимось рішенням, ну, не можна. З чого починати потрібно? Ну, починати з цього, закривати кордони, ліквідовувати терористів, відновлювати ефір українських каналів.
Бо вибачте, сьогодні, ну, у мене там родичі є, знайомі в Донецькій області, я кожного дня спілкуюсь, да? Я питаю, що по телевізору показують? Кажуть, показують якісь канали, не можемо навіть зрозуміти, чиї вони. Я говорю, про що розмовляють там на вулиці? Кажуть, що сьогодні будуть бомбити Донецьк. Хто? Кажу, ну як хто? Українська армія. Я говорю, хлопці, ну, дівчата, ви хочете розуміти, що таке мільйонне місто бомбить? Ну, це дурниця. Кажу, не знаю, по телевізору сказали. І я вам скажу, от дивлячись, як це відбувалося і в Донецьку, і в Луганську, перше, що вони робили, вони відключали канал і включали 24-й, перший канал Російської Федерації. І після цього будь-яка контрпропаганда ставалася майже неможливою, бо, вибачте мені, але от останній раз, коли був в Донецьку, включив телевізор, по 8 каналах шовла 24-й канал Росії. Радіо Брехонець, іде Росія, Радіо Росії. Тобто, про що ми кажемо? Ми фактично на сьогоднішній день втратили вплив на навіть донести інформацію для людей, які там є. Зрозуміло, що вони слухають Кисельова, слухають Соловйова, слухають Мамонтова і роблять якісь висновки. І треба віддати належне, талановиті падлюки вміють зробити. Але коли ти починаєш це критично аналізувати, то тоді ти розумієш, що це дурниця. Але проблема навіть не тільки в сьогоднішньому дні. Проблема в тому, що всі ці наші шановні колеги, там, регіонали, які були правлячою партією, незалежно, регіонали там вони чи ні, 23 роки на території Донецької і Луганської області. Все, про що сьогодні каже російський агітпром і пропагандони, вони все це робили всі ці 20 років, розповідаючи людям. Вони розповідали, що вони кормлять всю країну. Розповідають про утиски російської мови в Донецьку. Вони розповідали ще якісь дурниці. І люди, знову ж таки, люди вірять своїм місцевим газетам, люди вірять своєму місцевому телевізору. І чому, я задаю це питання, чому в Чернігові немає сепаратистів? Бо влада за 20 років там жодного разу не гралася в ці сепаратистські ігри, фашистів, антифашистів. Вона займалася своїм, її справою. А тут у нас секретар міськради вибігав на трибуну і кричав, їдуть 500 чи 700 автобусів правого сектору, всі на захист Донецька. Люди всі побігли, правого сектора нема, але приїхали інші захищати від правого сектора. Правий сектор так чомусь і не доїхав, а все інше вже доїхав. Дякую. Мародерство, вбивство і 10 секунд буквально у вас. Ну, от я, власне, хочу підтримати розмову щодо інформаційної безпеки. То, от, власне, на парламентській асамблеї НАТО на комітеті розглядалося таке питання. І НАТО розробило вже цілу програму по боротьбі з російськими телеканалами, з російськими мас-медіями, тому що вони розуміють, що не тільки... Дякую. Так, пані та панове, дякую. Тут впливають, маємо завершувати Європі, ефір. По цілому світі. Це була програма «Сьогодні про головне». Далі на телеканалі ТВА новини. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 20:00. До зустрічі. Дякую. Сказати з місця.